Добро пожаловать домой. И я покажу вам, как сделать самый прекрасный бургер. И для меня секрет идеального бургера – это фарш. У нас это чак-ролл, у нас здесь великолепный говяжий фарш, уже в виде котлет. В первую очередь приправляем их. Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан, і сьогодні в нас буде огляд на їжу. І не як завжди посміятися на когось, хто все спалив, на кухарів з болот. Ні. Сьогодні я пропоную подивитись на, не побоюсь того слова, найвідомішого шеф-кухаря у світі. Я не буду казати, що він найкращий. Ну, точно є багато мішленівських, крутих шеф-кухарів по всьому світу, але вони не такі відомі, бо їм не цікаво знімати якісь телешоу, ходити по ресторанам і розповідати, як людям жити, вони просто собі тихенько готують у себе на кухні. Але не Гордон. Гордону це подобається, Гордон отримав шалену популярність, і я думаю, не даремно, бо ну, в ньому прям круто поєднується оце от цікавість як особистості і гарне розуміння кулінарії і вміння готувати, перш за все. Тому багато хто писав, зніми, коли буде на Гордона, коли ти рознесеш Гордона. Я не впевнений, що я буду його якось розносити. У мене взагалі не стоїть така ціль, як когось розносити. Я просто дивлюсь рецепт, і якщо вони роблять правильно, я кажу, що це правильно. Якщо вони роблять неправильно, я десь пошуткую і розповідаю вам, як зробити так, як треба. І все. Тому з вас вподобаєчка, з вас коментар до цього відео, підписка обов'язково, щоб я розумів, що вам подобається такий контент, кому сподобається це більше, ніж розносити кухарів з болот, з вас всі ці штучки. Ну а ми поїхали дивитись, як містер Гордон вчить готувати нам ідеальний бургер, чи якось так він там сказав. Коли ви це зробите, вони отлично доповнюють вкус. Спеції прекрасно сочетаються. Но здесь очень важно. Займіться цим до жарки. Так, за время готовки специи впитаются. Не буду же их на гриле приправлять. Так, мені подобається, що він дуже активно додає спеції. Сіль, перець, це дуже важливо. Тим паче, дивіться, яка в нього котлета. І я зараз не прогаманець, хоча він теж не бідна людинка. Ну дивіться, просто в два пальці. Я думаю, вона куплена, бо виглядає, ну вони досить рівно виглядають. Коли ти сам робиш, ну може в нього було кільце і він все одно зробив класно, але я думаю, він їх придбав десь. Особливо при тому, що він їх приправляє вже зверху, а не сам фарш всередину. Ну коротше, котлети виглядають точно гарно. Мені подобається ідея, що він їх приправляє зараз. І дуже активно, бо котлета товста, і взагалі дуже багато хто з кухарів неправильно використовує сіль та перець, не до приправляють, а це, ну, сіль – одна з найбільших посилювачів смаку, тому це дуже важливий момент. І друге, що я вам хотів сказати, так, це сьогодні в нас відео з перекладом на російську, бо я до цього виставляв відео чисто суто на англійській, багато хто мені написав, дуже цікаво, але ми не знаємо англійську на такому рівні. Я не скажу, що я її ідеально знаю, але саме рецепти я завжди дивлюсь англійською, мені вистачає свого скіла. Бачите, трошки англійською знову. Смотря, откуда приходит фабрик, смотря, сколько details. Але тут я для вас знайшов перевод, на жаль, тільки російською, але я думаю, все одно так буде більш-менш зрозуміло. Тому одразу вибачаюсь. Це один з моїх любимих, обожаємих бургерів. Для мене він просто ідеален. Ми, кстати, готуємо його в моєму ресторані в Вегасі. Так, приправили. Тепер дайте м'ясо віддихнути. Дайте йому прогреться. Не треба жарити його холодним. Іначе воно буде підгорівши снаружи і сирою внутрі. Гриль? Сильний. Так, дуже правильно теж помітка. Бо багато хто дістає з холодильника і одразу починає смажити. Таким чином всередині воно не просмажиться, а зверху почне підгорати. Наче банальні речі, але ну подумайте, скільки разів ви реально доставали щось із холодильника і одразу починали смажити, якщо воно не заморожене. От, по-перше. По-друге, так, для тих, хто не знає, трошки буду вставляти відсилки, хто такий Гордон Рамзі. Гордон Рамзі – це мішленівський шеф-кухар. Багато в нього ресторанів дійсно в Лас-Вегасі. Я не можу не трошки повипендрюватись. Коли я був в USA, я хотів заїхати, але я не доїхав до Лас-Вегаса. Я чув, що зараз його
ресторани не на піки популярності, бо на зміну таким шеф-кухарям, як він, прийшли віртуози, які міняють, я не знаю, агрегатні стани продуктів, роблять щось неймовірне, десь посеред кулінарії і хімії. Гордон трошки іншого стилю шеф. Це шеф, який просто готує класичні більш-менш, але ну, гарно, може, там, я не знаю, скільки можна сказати, майже ідеально, страви. Ну, тобто, це той ресторан, де ви прийдете замовити бургер, і ви отримаєте саме той бургер, який ви хотіли. Там, ви замовите стейк, і стейк буде ідеальної просмажки, з гарною картоплею, і так далі. Ви там замовите цезар, і він буде з ідеальним соусом, з свіжими продуктами. Ну, тобто, знаєте, дуже гарне англійське слово respect to product, тобто, повага до продукту. От саме так готово готує Гордон, і така в нього філософія. Тобто він не отой, який віртуоз зробив там з капусти соус, емульгував, переробив. Ну, але зараз це дуже модно. Це цікаво, я не буду сперечатись, але те, що робить він, це теж дуже висока якість. Немного масла прямо на бургер для начала. Это прекрасное виноградное масло. Убедитесь в том, что специи также попали на бока котлеты. Ви не можете. Так, всі знають, що оливкова олія, яку використовує, ну не можу сказати, його конкурент Джеймі Олівер. Ну давайте, яку використовує Юлія Висоцька, це дуже дороге масло і одне з найкращих. Але оце масло ще краще. Це найдорожче масло в світі і найкраще, ну не знаю, що до ціни, ні, ну воно дорожче оливкової олії, наче. Це вважається, ну, кращим маслом по смаку, по своїм характеристикам, але, ну, ціна. Ну, від Гордона я нічого іншого не очікував. Він може собі дозволити. Приправити бургер після готовки. Так що зробіть все зараз. Приправте його з усіх сторон. Осторожней. А тепер кладемо бургер на огонь. Ищем самое горячее место. Оно обычно. Вот здесь. Секрет при жарке бургера на гриле в том, чтобы двигать его как можно меньше. Чем больше вы его вертите, тем хуже он прожарится. Посмотрите. А теперь... Я вже казав про це в випуску, де містер Лазерсон знущався над стейками. Тут з'явилось, якщо ви не бачите. Не бачите. Якщо ви не бачили. Так от, це дуже важливо не багато разів перевертати м'ясо. Воно втрачає свою соковитість. Я казав це щодо стейку, але щодо котлет для бургера воно працює так само. Чим більше ви будете його повертати туди-сюди, тим менше у вас залишиться соковитості в цьому м'ясі. Це по-перше. По-друге, дивіться, на грилі, ну, важливо, щоб воно не прилипло, але все одно, як каже Гордон, у нього є така коронна фраза: дайте пательні робити свою справу. Тобто, покладіть м'ясо, або що ви смажите, якщо ви хочете саме смажити, не тушкувати, а смажити. І не чіпайте якийсь час для того, щоб реакція Майера спрацювала. Це така от, це те, що ви називаєте карамелізація. Це неправильно. Там це реакція Майера. Карамелізація тільки там, де є цукри. Якщо немає цукрів, карамелізації не відбувається. Так от, щоб відбулася реакція Майера. І не чіпайте. З грилем, ну, працює приблизно так само. Тому я повністю погоджуюсь. Закриваємо. Це увеличує жар. Будуть отличні полоски знизу. Коли будемо переворачувати бургер, то він не пригорить. Скільки разів ви готували бургер і не розуміли, чому він пристає? Нужно хорошенько промаслить, быстро поставить на жар и закрыть крышку. Это очень важно. Теперь... Так, я хвилювався, котлета досить товста, і я хвилювався, що вона не просмажиться на грилі, прям так гарно. Але за рахунок того, що він його закрив, температура сильно збільшилася, і я думаю, що котлета дійде все-таки. Ну і так, він правий, для того, щоб не прилипало до грилю, просто треба змазати олією, або сам бургер, або решітку. А остальные части бургера? Мы поджарим булки. Почему мы их поджарим? Потому что нет ничего хуже мокрой булки. Сколько раз вы ели бургер и булки промокали? Если вы поджарите булки, они станут хрустящими и будут защищать от промокания. Да, соль. Перець. Дивіться, багато хто скаже, що найголовніше в бургері – це котлета.
Слухайте, я не буду з вами сперечатися, бо ми так ні до чого не прийдемо, але я вважаю, що не менш важливо, це все-таки булка. Якщо я їм несмачну булку в бургері, то який би там не був смачний соус, яка б не була фантастична котлета, бургер буде зіпсований. Бо, ну, булки досить багато, вона займає 50% самого бургера. І це неймовірно важливо. На мою скромну думку і на думку більшості кухарів, які готують не в Макдональдсі, а саме в ресторанах. Ну, тобто ви повинні зрозуміти, що бургер в Макдональдсі, в KFC, в Бургер Кінгі і так далі – це інший вид бургерів. Це фастфудний бургер. Там отакі тоненькі котлети, воно все з напівфабрикатів робиться. Ну, я взагалі не вважаю, що коректно навіть порівнювати бургери з фастфудів з бургерами в кафе та ресторанах. Це зовсім інші бургери. Де краще, вирішуйте самі, напишіть там в коментарях, ви знаєте. Так от, я вважаю, що найкращий бургер – це, який робиться на булки бріош. Вона має гарну консистенцію, вона пухка, вона трошки солоденька. Ну, мені подобається більше все. Не тільки навіть бургер, а навіть і хот-доги мені подобаються більш за все з бріошю. Добре бачить мене заправка ока з їх хот-догами. Є варіант придбати ці булки, вони такі напівфабрикатні, але теж нормальні. Але найкращі ресторани, бургерні, прям, які спеціалізуються на цьому, вони повинні їх готувати, щоб вони були хоммейд, свіжі, класні. Це нелегкий процес, там треба погратися з дріжджами, треба відстояти, щоб воно, треба спеціальне обладнання. Я вдома якось намагався приготувати, не вийшли вони в мене такі, як виходять в ресторанах. От. Не тому, що я, ну, може, я, звісно, не касалапік, але, скоріш за все, ну, я там консультувався з товаришами, вони кажуть, ти просто без обладнання, там, паріка і так далі, там, не зробиш правильно, бо там вологість потрібна, класна. Але, якщо ви будете ходити по ресторанам і шукати бургери, шукайте саме з бріошею, я вам кажу, що це найкращий варіант. Так от, те, що він каже про мокру булку, це дуже важливо. Дійсно, мокра булка – це найгірше. І найпростіший, і логічніший варіант – підсмажити її. Дуже легко. Взагалі, навіть я, ну, як би зробив, я підсмажив дві сторони, а потім нижню частину я б ще поклав в духову шафу для того, щоб підсушити її на низьких температурах. І так буде сформована корочка. Для чого взагалі її підсушувати? Для того, щоб соус і там сік з м'яса і з всього, який проникне в булку, щоб він її не розмочив. Тобто оця корочка дасть час на те, щоб воно розмокло. І коли ми підсушимо саме низ, верх нехай залишається просто ж корочкою, ну, туди. Тобто соус йде вниз, розумієте? Сила притяжіння. Верхню можна залишити, а от нижню можна ще підсушити, щоб він ще повільніше йшов, бо не всі швидко їдять той бургер, поки ви його донесете. Коротше, це було педально. Думаю, в нього не вийде це на грилі, але навіть скоринки, думаю, будуть вдосталь. Немного обмакнем в масло і легко поджаримо ці булочки. Ми відкриваємо, швидко ставимо їх сюди. Що отлично підходить к бургеру? Хороший сыр, томаты, салат, горчичный майонез и эти прекрасные луковые кольца. Чистим лук, нарезаем его, немного приправляем его. Соль, перец. Свежие луковые кольца на бургере – это очень вкусно, поверьте мне. Легко в приготовлении и феноменально на вкус. Теперь… Я більше люблю, коли в бургері є маринована цибуля. Можливо, це тому, що я виріс на бургерах з Макдональдса, і там є маринована цибулька трошки. А от, ну, взагалі, мені так більше. Я б, якщо навіть її засмажував на грилі, я б її підмаринував. Вона туди точно залишиться смачною і не буде цього агресивного смаку. А так можна, звісно, пересмажити, а можна не досмажити і будете відчувати оцей прям луковий смак. Ну, і взагалі, можна навіть не смажити, можна просто замаринувати цибулю, можна зробити луковий конфітюр. Мені дуже подобається до бургерів. Це один з моїх улюблених. Яловича котлета, солоденький луковий винний конфітюр і, ну, пушка. Ми все приправили. Але аж слина под... У мене осторожно. На останніх випусках завжди щоб не розвалилися. Тепер поміщаємо їх на гриль. І я хочу поджарити булки з обох сторон. Знизу і зверху. Кладемо лучок. Ну, зверху це чисто для краси. А теперь посмотрите на эти булки. Прекрасно. Переворачиваем бургеры. А, дорогое масло впало. Вау, огонь. Уф. И дает вкус. Используйте хороший жар. О, самолет пролетает.
И не вырезали, как пролетал самолет. Гриль, в котором куча всего, это прекрасно. Життя. Так. Мы не готовим бургер и начинаем собирать. Сначала мы все подготавливаем. Когда бургер будет готов, все уже должно быть на месте. Это очень важная фишка. Почему? Чтобы бургер не остыл, а все было горячим. Друзі, я вам пояснював, чим відрізняється гарний професіональний шеф-кухар від аматора. Організацією процесу. Це дуже важливо. Бачите, він розуміє на те, що треба буде швидко зібрати бургер. Тому ви повинні підготовити все. Отак булки, соус, вже нарізаний томат. А як готують, ну просто аматори, домогосподарі, там десь на природі. Ви виїхали з друзями тусити і тебе поставили смажити котлети. Ти посмажив ці котлетки. І починається. Ти один бургер зробив, другий починаєш робити, перший вже якийсь кен з пивом взяв, починає їсти, всі кричать, де наші бургери. От, ти робиш другий, поки робиш третій, другий вже охолов, ти не виносиш, щоб всі були задоволені, врешті-решт виносиш, коли доробив шостий, всі їдять холодне. Оце, ну... відсутність досвіду. Досвідчений кухар все підготує, щоб дуже швидко все зібрати і подати теплу гарячу страву. В цьому плані Гордон молодець. Я ж кажу, я взагалі його невеличкий фанат, можна так навіть я вам зізнаюся, бо ми з ним в деяких речах схожі. От, я теж там, знаєте, шефи діляться на два типу. Ті, хто хоче бути медійними, спілкуватися з гостями, презентувати та пояснювати, як Гордон, там, як я створив для цього це шоу. Мені це все дуже цікаво. Мені цікаво обговорювати їжу, критикувати чиюсь їжу, готувати самому, навчатися. А є шеф-кухарі, яким це все не потрібно. Вони полюбляють стояти в ресторані, кричати там на своїх підлеглих, Рамзі, до речі, теж так робить. Одна улюблений мій жарт в Рамзі, він на якомусь шоу, це було просто фантастика. Він взяв два шматки хліба, там якась дівчина щось пересмажила чи щось таке, він взяв отак між головою поклав і каже, знаєш, що це? Вона каже, ні. Вона каже, він каже, це сендвіч з ідіотом. What are you? An idiot sandwich. Idiot sandwich what? An idiot sandwich, Chef Ramsay. Ну це дуже жорстко, я не хотів би в жодному випадку бути на місці, але, пробачте, це було дуже... Ну, це шок і смішно одночасно. Ну, давайте розуміти, що це шоу, і це ще минулі часи. Та й взагалі, я вам чесно скажу, кухня не дуже миле місце. Там шеф-кухарі ведуть себе не дуже приємно. І я вважаю, що... час покласти цьому край, з одного боку. А з іншого боку, я знаю, які люди бувають... нерозумні та повторюють раз за разом свої помилки, і іноді ти не втримуєшся. Але, звісно, треба тримати себе в руках. Так от, щодо Гордона, мені подобається його філософія, він багато де подорожував, він всотував в себе культури, смаки та рецепти багатьох країн і поєднує це в своїй кухні. Тобто, класичні базові знання, розуміння процесу і оця насмотреність, я не знаю, як буде українською, ну те, що він багато де був, їв, куштував автентично. Подивіться, в нього дуже багато цікавих шоу, де він подорожує по Азії і готує автентичні страви саме з азіатами. Ну, коротше, дуже цікаво. Мені це дуже, ну, близька така філософія, і мені здається, я на нього навіть схожий. Не зовнішня, я темненький. Ну, коротше, організація процесу і розуміння в нього на вищому рівні. Посмотрите на ці кольця. Перевернем их. Обожаю их. Теперь в наших ресторанах в Лас-Вегасе мы добавляем прекрасное масло на бургеры. Сегодня мы слегка смажем их маслом. Сильный жар снизу карамелизует масло. И мы добавим отличный вкус на корочку. Итак, просто слегка смазываем масло. Это делает мені подобається це рішення, це додасть вершковості смаку, не пересушить котлету, от, зробить і скоринку кращою. Ну, взагалі, одні плюси. Можна ще
зробити це з маслом якимись травами, наприклад, для того, щоб передати котлеті пряносного аромату, якогось там можна обрати там з чебрецем, з розмарином зробити масло. Я, можливо, я хотів якось записати для вас відео, як воно робиться. Можна навіть там з в'яленими томатами, щоб підсилити смаки. Ну, варіацій багато. Там зелене з базиліком можна робити. Коротше, от. Але і просто масло на грилі буде смачно. Кір таким вкусним! Что можно сделать для более изысканного варианта? Сделайте масло с травами или с перцем. Это всего лишь простой вариант. Прекрасный рецепт для бургера. Каждый делает бургер как хочет, конечно. Но если слегка смазать маслом, то бургер становится просто великолепным. Посмотрите на цвет этих бургеров. Не можно не погодить. И да, они не уменьшились, потому что в них оптимальное количество жира. С этим маслом они будут просто вкусняшкой. Так, друзі, дивіться, дуже важливо, ми не поговорили з вами про саме м'ясо. Ну, тобто булка важливо, але важливо котлета. Якщо ви купуєте котлету, ви повинні дивитись на її склад. Якщо ви готуєте, ви повинні підготувати декілька видів м'яса, якщо ви хочете дійсно гарну котлету для бургера. Дуже великою помилкою є взяти тільки яловичину. Хоча яловича котлета наче найсмачніша. Але в ній, якщо вона буде на 100% з яловичини, вона просто пересохне. Ви будете їсти несмачну, несоковиту котлету, і вона ще й зменшиться в розмірі. Бо якщо в вашій котлеті недостатньо жиру, то м'ясо починає звертатися швидше, і вона просто залишається і меншою, і сухою. В середньому там, в середній котлеті повинно там бути від 10% жиру, можна навіть до 30%. Можна міксувати різні види м'яса, тобто ви берете яловичину, додаєте свинину, більш жирну частину свинини, і котлета виходить збалансованою. Можна багато як міксувати, у всіх є свої пропорції, як їм подобається, але я вам точно скажу, що якщо буде жиру недостатньо, то котлета буде несмачна в будь-якому разі. Тут я вже бачив, коли вона була ще не підсмажена, що вона точно не тільки з яловичини, по кольору. Бо він повинен бути такий розовато-білий, бо свинина таке більш біле м'ясо. А коли котлета прям така червона-червона, вона тільки яловича. Так, хтось може сказати, більш дієтично. Ну це добре, але не смачно. Go to the fucking gym. Go to the fucking gym. I see you. Ну, типу, треба ловити якийсь баланс. Хочеш з'їсти більш дієтично, з'їж шкурку. А суху котлету їсти, ну, не дуже прикольно. Що? Время перевернути їх. Ещё раз говорю, просто жарьте з кожної сторони по 4 хвилини. Посмотрите на ці бургери. За них і життя можна віддати. І опять смажу масло. Не треба, Хортон. І тепер, нам ти ще потрібен. Перед тим, як знімати їх з гриля. Попереду. Немножко приправьте прямо в нем. С дистанции, конечно. Первая часть наших специй уже внутри бургера. А затем немного приправляем их прямо перед подачей. Это очень важно. Так, я теж дуже полюбляю присмак свіжого чорного перцю. Він частину спецій додав, і вони вже всотувались в котлету, поки вона готувалась. А зараз він посипав ще зверху, щоб був такий, ну, присмак прям свіжого перцю. От, якщо це зробити вже на котлету, яку ви дістанете, він буде навіть всипатися, а так він, поки вона смажиться, він налипне зверху на котлету, але не встигне згоріти, бо котлета вже, я так розумію, по часу підходить, і він вже буде їх діставати. Приправляем, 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 приправляем. Закрываем. Теперь самая прекрасная часть. Это основа. Это низ бургера. Основа, основа, основа. Три верхних булки, три нижних. Подумайте о том, как вы будете его есть. Представьте его в своих руках. Перед тим, як бургери почти приготовили. От що-що, а презентувати Гордон вміє. От розумієте, в нас ще в Le Cordon Bleu навчали, що там 60%, 70%, там, неважливо. Це те, як ти приготував страву. Це дуже важливо. Але є велика складова, як ти її представиш гостю чи комусь. От він коли розповідає, ну хочеться це з'їсти. Це дуже важливий дійсно момент для саме шеф-кухаря. Просто кухарі, вони ніколи не спілкуються ні з гостями, ні з ким. Вони стоять, нарізають капусту та чистять рибу. А от саме шеф-кухар повинен бути з виглаженим кітелем, розумієте? Все повинно бути чітко, він повинен вміти розмовляти. От. І Гордон, ну, це виправдовує на 100%.
Я кладу свой прекрасный, вкуснейший сыр-чеддер поверх бургеров. Давайте сделаем это. Сюда, сюда, сюда. И сюда. Помните, мы посолили их в начале. Вкус внутри будет великолепен. Сначала небольшая ложка майонеза. Для тих, хто думає, що достатньо буде дістати котлету і покласти сир зверху, і він розплавиться, це не так. Йому повинна досить, ну, нормальна така температура для того, щоб ви не їли саме розплавлений сир. І Гордон зробив, ну, чудово. Тобто він поклав одразу його на гриль, він зараз за хвилинку-дві під високою температурою ідеально розплавиться, і він поверне котлету до бургеру. Щодо домашніх бургерів, якщо ви хочете робити, це можна зробити під кришкою. Ви просто смажити котлету, поклали сир, накрили кришкою, воно розплавилося, ви дістали котлету. Хоча, я вам скажу чесно, я вдома майже ніколи не готую бургери. Для мене бургер – це або ресторанна страва, або страва десь отак на природі, посмажити класно на грилі котлету. Мені щось вдома, ну, не дуже от хочеться саме з'їсти бургер. Але якщо ви робите, чому ні? Але отут, от бачите, воно на природі, листя, пивко взяли, взяли цей бургер, замазались, вам все одно, ви, ну, коротше. Это легенький горчичный майонез. Посмотрите на это. Я также добавлю на верхнюю часть. Сколько раз вы видели, как клиент сам добавлял на бургер кетчуп и майонез, а потом все разваливалось? Когда вы собираете бургер, все должно быть аккуратно, чтобы съесть все целиком и полностью. Не надо, чтобы все лезло с краев. С майонезом все. Теперь возьмем салат. Сворачиваем листья и немного приминаем их. Сворачиваем пополам. Делайте так, чтобы листья были только на булке. До речі, ну, я не знаю, може вони так підкрутили кольори, але воно не виглядає як майонез, воно мені більше виглядає як якийсь тартар, ну, бо досить білий, якщо ти робиш, тим паче він сказав, горчичний майонез. Оце тому, чому я дивлюсь в оригіналі рецепти, бо ви ж розумієте, це переводять, ну, по-перше, це якась рецепт, скоріше за все, переводила, а по-друге, це переводять не кухарі. І вони іноді деякі терміни взагалі не розуміють, от, і тут може бути неточності, але я ж кажу, це все для вас. Ну, воно, ну, виглядає не як майонез, можливо, це якийсь інший соус. Ну і взагалі з майонезом це така база. Я, ну, у нас взагалі в Україні дуже круто розвинена культура різних там кухонь і багато варіацій, тим паче бургерів, і вони на високому дуже рівні. І, ну, я вам чесно скажу, я розбалуваний. Ну, тобто, просто класичний бургер мені не дуже цікавий. Оцей, знаєте, майонезик, котлетка, салат. Там такі варіації в Харкові, в Києві можна знайти бургерів з такими соусами, з такими додатками, там, і карамелізовані цибулі, і вони, замість яловичини там тунець, і якась азійські з крутими соусами. Я, до речі, оце улюблений бургер з дорблю я взагалі ненавиджу. Я до дорблю відношусь дуже, ну, дуже рідко, куди його можна адекватно використати, бо він дуже агресивний. Але, тим не менш, я там люблю, от я ж кажу, з карамелізованою цибулею, з таким от всім. Не дуже люблю, до речі, з беконом, мені за жирний бургер з беконом. Ну, коротше, він готує таку класику-класику, бо в Америці у них бургер – це, перш за все, котлета, булка, трошки соусу, трошки овочів і все. Ви повинні їсти котлету. Я люблю більше не такі бургери. Я люблю такі, знаєте, де там фієрія смаків, два соуси, не багато інгредієнтів, але всі інгредієнти цікаві, сильні і поєднуються. Проминаємо, сворачуємо так, щоб салат лежав чітко на булці. Беремо, сворачуємо і акуратно придавливаємо. Тепер важливо ламати салат, щоб він лежав класно. І після цього беремо, да? Беремо то саме. Беремо і немного солимо томат. Немного приправляємо його. Все прекрасно вийшло. Дуже важливо солити томати. Всі про це забувають. От, дуже важливо, бо сіль розкриває смак томатів. Ну, коротше, must have. Будь-якому. Це треба робити, це не можна зробити до, бо сіль дістає сік з томатів. І тому ваш слайс томату буде, ну, через 5 хвилин вже досить м'який. Це треба зробити саме при формуванні бургеру. Друзі, ну, багато запитань, і основне запитання щодо бургеру, як збирати бургер. І для мене це дивне запитання, бо, ну, збірка бургера має
ну, дуже логічну, логічну логіку. Дуже логічний ряд, послідовність. Дивіться, вам треба змазати булки для того, щоб вони були смачніші, для того, щоб вони були не просто булки. Для цього ми їх підсмажили, щоб не всотувався, ну, щоб вони не розмокли. Далі ви кладете салат. Чому далі йде салат? Тому що все, що буде за салатом, воно може потекти. Ми посолили томат, він почне текти. Трошки додали соусу, він може бути рідкіший. Буде соковита котлета. І для того, щоб всі ці соки не потрапили швидко до нижньої булки, ми кладемо салат, щоб він стримував ці соки. І все, все, все зрозуміло тоді стає, що йде спочатку лист салата, а потім йде помідор. А на помідор вже котлета і зверху сир. Якщо у вас там дабл, тріпл, чізбургер, сир можна зверху, там знизу, посередині, в кишені можете покласти собі сир. От. Ну і все, і далі котлета йде, і далі накриває, ну там десь після томату або там навіть, ну, іноді можна на котлету покласти якісь огірки чи щось у вас. Ще і далі булка, але краще під котлету. Не треба багато інгредієнтів. Я не люблю ті бургери, які неможливо зм'яти. Ну, тобто, які неможливо вкусити зараз. Звісно, гарний бургер, якщо він буде не зм'ятий, його неможливо вкусити зараз. Бо, ну, інакше це бургер з Макдональдса. Оцей, ну, коли знаєте, їх можна в гаманець поскладати, вони такі тоненькі. Гарний бургер, ні, він великий. Але він великий для подачі. А далі ви його зминаєте, це обов'язково. Якщо бургер, який ви зм'яли, розлізся, його неправильно зібрали і неправильна пропорція булки до інших інгредієнтів. Повинен гарний бургер отак зминатись, і для цього і бріош, вона гарно мнеться, зминатись, і ви от чітко можете вкусити все, щоб, ну, всі смаки одразу отримати, і булки, і соусу, і овочів, і м'яса. Чуть-чуть. Тепер саме время для лучшої частини. Посмотрите на этот сыр. Просто прекрасно. Кто бы отказался? Не, ну котлета топ. Аккуратно выкладываем. Ну, она такая великая, я впевнена, она будет такая сошовыта. Круто прям выглядит. И, конечно, номер три тоже. Как сделать еще выше? Добавить еще уровень? Посмотрите на это. Серьезно? Это же просто свежие загриленные луковые кольца. Абсолютно невероятно. Викладуємо їх. Ну, от оці два такі прям буде гарні. Оці перші виглядають, що можуть бути прям хрусткі, такий присмак сирої цибулі мати. Я б промаринував би, або більше б засмажив, як оці середні. Я небольшой фанат каких-то соусов. Получается слишком резкий вкус. И не чувствуется прекрасный вкус котлеты. Так, так, я тут я погоджуюсь, що ну, не треба дуже яскравих соусів. Коли я навіть сказав, що я люблю два і різні поєднання, вони повинні такі бути, ну, не агресивними. Бо правду сказав Рамзі, хотів сказати актор, це відсилочка. Правда, сказав Гордон, що ви повинні відчувати все ж таки котлету. Тому оці, ну, повернусь до соусів, здорблю, мені не подобається, бо через них котлета зовсім не відчувається, просто їж блакитний сир. І тепер завершаємо. Смотрите, поставили і прижмемо ту крошку. Ставимо і прижимаємо. Я не знаю, чи помічаєте ви моє слюновиділення. Булочка сюди. Я прям помічаю в якийсь момент. Він так робить, я такий... Прижимаем, закрепляем. Ну, красота. И посмотрите, что получилось. Просто посмотрите на это. Режем, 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 режем. До речі, теперь, вам здається, що він розрізає це ножем для хліба, і ви по факту праві, але більше це найгостріший і найкращий ніж для того, щоб щось розрізати отаке велике, дуже рівно і класно. Він, ну, дуже небезпечний, от, справжній ніж для хлібу, дуже небезпечний. В мене той, що з Cordon Bleu, він такий великий, він найгостріший. Ним можна розрізати собі руку, можна палець навіть, мені здається, відрізати взагалі ізі. От. Але він розрізає от пироги, бургери, там, Веллінгтон я розрізав на відео. Ідеально просто. Ви не розвалювалося, сюди теж притикаємо.
Гляньте, так, оці шпажки, вони не для краси, вони для того, щоб бургер, поки ви не прижали, щоб він був, все, ну, тримався. До речі, мені не подобається ця тенденція, коли втикають ножі в бургер. Скажіть, кому подобається, в бургерних це прям часта історія. Не знаю, мені естетично якось не дуже, він може зруйнувати бургер, потім він розвалюється. Шпажки для мене достатньо, але важливо, щоб на неї була шляпка, щоб хтось не почав їсти з шпажкою. Що, друзі, ну розріз топ, дивіться... Котлета досить соковита залишається. Єдине, от мені, як на мене, не вистачає, ну, типу, я люблю більше соусу. Можливо, цього білого, ну, я б додав ще просто другий соус. Я люблю, щоб воно трошки стікало, знаєш, це так. От, але, в принципі, я впевнений, що це смачний бургер. І дивіться, як гарно виглядає на зверху ці грильовані полоски на булці. Прям класно. Тих. Ставимо сюди. Boom. Вот почему все в Америке так хотят попасть ко мне домой. Если что, мои соседи по тому дому могут учуять запах этих прекрасных бургеров. Даже через три улицы все учуют этот запах. Поверьте, за этот бургер можно даже умереть. Приятного аппетита! Та досить, не треба помирати. Друзі, ну що я вам скажу? Все як завжди. Гордон молодець. Я, ну, я й не сумнівався. Я впевнений, що можна знайти випуск, де він буде десь помилятися. Всі ми помиляємось. І якщо у вас є, наприклад, такий випуск, прийшліть, напишіть в коментарях. А от Гордон оце приготував, як тобі. Я з задоволенням подивлюсь. Мені взагалі багато хто пишуть, от це критикан, ти тільки вмієш критикувати. А що ти сам? Ну що я сам? Я наче там є одне телешоу, подивитись, що я сам. І в інстаграмі викладаю, що я сам. Шукаю дуже собі місце, де можна зняти вам гарні рецепти, щоб не було соромно. Бо в мене, я ж кажу, нема місця отам на кухні. От. Не проблема в тому, там, я не боюсь вам показувати, як я готую. Просто треба знайти місце. Так от, я не критикан. Просто те, що я дивився раніше, люди готували погано. А от тут, коли людина готує гарно, ну що я, десь до... зверхньо до нього докліпався, та ні, ну красень молодець. Я тільки за, щоб поглядати такі відео, а не відео з Юлією. Якщо подобається це і вам, ставте вподобайку, залишайте ваші коментарі, бо ви вирішуєте, що я буду дивитись. Саме ви. Ваша підтримка, ну, це червоне світло, точніше зелене світло, я дивлюсь такий, ну, подивились 100 тисяч людей. Ну, точно подобається все. Дивимося ще рецепти Гордона або когось крутого. Повірте, є ще не такі медійні, але фантастично круті кухарі. Все, я пішов поїм, напевне, десь якийсь бургер і буду шукати наступне відео.